Розв'яжемо задачу. На рисунку зображено відрізок МН пряма КП і промінь ОЦ. Чи перетинаються відрізок МН і пряма КП, відрізок МН і промінь ОЦ, пряма КП і промінь ОЦ? Перевіримо, чи перетинаються відрізок МН і пряма КП. Ми пам'ятаємо, що пряма не має кінців. Отже, ми її можемо продовжити, і ми бачимо, що пряма КП перетинає відрізок МН. Отже, перша відповідь так. Чи перетинається відрізок МН і промінь ОЦ? Ми пам'ятаємо, що промінь має початок і не має кінця. Отже, ми промінь можемо продовжити за точку С. І бачимо, що промінь ОС ніяк не перетинає відрізок МН. Отже, відповідь ні. Третє. Пряма КП і промінь ОС. І пряму ми можемо продовжити за точку П, і промінь ми можемо продовжити за точку С, бо, це, бо промінь не має кінця. І ми бачимо, якщо ми продовжимо пряму КП і промінь ОЦ, то вони перетинаються. Отже, відповідь так. Задача розв'язана.